Привіт! Мене звати Наталя Наріцина. Я аналітикиня руху «Чесно». Я живу в Полтаві і аналізую роботу місцевих депутатів. Сьогодні я вам розповім про роботу депутатів міських і обласних рад. Запитання для цього відео ми зібрали в інстаграмі «Чесно». Підписуйтеся! Спершу трохи матчастини. В Україні є три гілки влади – законодавча – парламент, виконавча – кабінет міністрів та судова – суди. Також у нас є президент, але він не належить до жодної з гілок влади. Щоб вирішувати всі-всі питання в такій великій державі, як Україна, лише цих людей недостатньо. Тому в нас існує система місцевого самоврядування. Це обрані люди на місцях, які представляють інтереси конкретної громади. Це сільські, селищні, міські, районні, обласні ради, територіальні громади, мери та голови сіл. Усього, за даними ЦВК, у нас 8744 ради. Сьогодні ми з вами поговоримо про міські та обласні ради. Нагадаю, що Україна в нас складається із 24 областей та Автономної Республіки Крим. Отже, у нас 24 обласні ради та 358 міських. І переходимо до ваших запитань. Які повноваження у депутатів і яка заробітна плата? Депутати місцевих рад виконують представницьку функцію. Вони фактично говорять від нашого з вами імені в Раді. Ми їм делегували це право під час виборів. Депутати є ключовою особою в Раді, оскільки саме вони приймають рішення під час голосування на сесіях. Також депутати є відповідальними перед своїми виборцями і їм же підзвітними. Кожен депутат місцевої ради зобов'язаний звітуватися перед виборцями не рідше, ніж один раз на півроку. Також не рідше, ніж один раз на місяць депутат зобов'язаний проводити особисто прийом виборців. При цьому день, час і місце прийому він має оприлюднити заздалегідь, наприклад, опублікувати на сайті своєї ради. Якщо ж депутат не справляється зі своїми обов'язками, порушує закон, не ходить на сесії чи комісії або ж голосує за сумнівні рішення, ми можемо його відкликати. Як збираються ради? Сесію ради скликають за необхідності, але не рідше, ніж раз у квартал. Сесію зазвичай скликає голова. Якщо він цього не може зробити або з певних причин не хоче, сесію може скликати його заступник або секретар ради. Сесія обласної ради також може зібратися за ініціативи голови відповідної обласної державної адміністрації. Ініціювати сесію можуть і самі депутати. Для цього потрібно бажання як мінімум третини від загального складу депутатського корпусу. Як потрапити на засідання моєї ради? Прийти на засідання ради може кожен. Порядок доступу до засідань визначає кожна рада особисто. Наприклад, якщо ви хочете потрапити на засідання Краматорської міської ради, вам достатньо перед початком засідання показати черговому документ, який посвідчує особу, наприклад, паспорт. Якщо ж ви хочете прийти на засідання Київради, то вам доведеться зареєструватися попередньо. Наприклад, подати письмову заяву або ж заповнити онлайн-форму на сайті Київради. Як і щодо чого можна написати і звернутися до депутата? Сьогодні в нас, на жаль, існує негативна практика, коли до депутатів звертаються переважно для вирішення особистих проблем. Наприклад, просять про виділення матеріальної допомоги, про встановлення одного дитячого майданчика чи про ремонт конкретного під'їзду. Насправді ж депутати мають працювати на благо всієї громади, а не вирішувати лише конкретні точкові проблеми. І сьогодні я вам розкажу про три інструменти, які передбачені законодавством, але які ми переважно не використовуємо. Перше – доручення для депутата. Чи давали ви коли-небудь доручення своєму депутату? Впевнена, що ні. Але така можливість законом передбачена. Якщо збирається дві або більше людини, вони можуть створити таке доручення, таке собі технічне завдання для депутата. Депутат не має права відмовитися його виконувати. Якщо це питання належить до його компетенції, він зобов'язаний написати відповідний проєкт рішення і подати його на засідання ради.
Якщо ж він із колегами-депутатами не має права вирішувати такі питання, то він зобов'язаний перенаправити це доручення до компетентних осіб чи органів. Це може бути будь-яке побажання, яке стосується загалом громади. Наприклад, ви хочете змінити час чи маршрут руху громадського транспорту або ж створити в місті креативний простір. Депутат зобов'язаний вам з цим допомогти. Друге. За посередництва свого депутата ви можете вимагати звітування влади. Можливо, бачили, у Верховній Раді відбуваються години запитань до уряду та прем'єр-міністра. Подібне можна організувати і у вашій місцевій раді. Також за допомогою депутата ви можете ініціювати звітування правоохоронних органів. Якщо ви бачите, що прокуратура чи поліція у вашій громаді працює недостатньо ефективно, не розслідує якісь питання, ви можете звернутися до свого депутата і він ініціює публічний звіт правоохоронців на засіданні ради. І третє. Вимагайте виконання передвиборчих обіцянок від свого депутата. Передвиборча програма депутата – це фактично його угода з вами. Інше питання в тому, що не у всіх депутатів є такі програми. Закон не зобов'язує кандидатів подавати ці програми до Центральної виборчої комісії. Але в цьому році у нас відбудуться місцеві вибори. Тому звертайте увагу, чи є передвиборча програма у вашого кандидата та що він у ній обіцяє. Які проекти він обіцяє зробити саме для вашої громади, а не для країни в цілому, світу чи галактики? Якщо депутат місцевого рівня обіцяє вам вступ до НАТО чи закон про землю, він популіст. То де ви можете дізнатися більше про роботу місцевої ради? Ми у Русі Чесно моніторимо роботу місцевих рад у 10 регіонах. Ходимо на засідання, пишемо про депутатів, які забили на виконання своїх депутатських повноважень, засівають свої округи та фігурують у корупційних розслідуваннях. Також ми будемо слідкувати за місцевими виборами цієї осені. Напишіть, якої інформації про місцеву владу або вибори вам не вистачає. На сьогодні це все. З вами була Наталія Норіцина, аналітикиня руху «Чесно» в Полтаві. Не забудьте підписатися. Під відео багато корисних лінків. Па-па!